Привіт, друзі! Моя мармиска в кадрі означає, що ви дивитеся черговий випуск медіапроекту молодіжного центру «Юсфера» і незалежного медіагромадськи «Волинь» платформа «Діалогу». Поговоримо про. Наша команда не зупиняється на досягнутому і завжди працює над покращенням якості. Тому вирішили з форматів прямих ефірів перейти на записи випусків. Не дивуйтеся, що я в лісі. Сьогодні поговоримо не про гриби, а про що і з ким – скоро дізнаєтесь. Друзі, я вас хочу познайомити з цікавою людиною. Сергій Дружунович, керівник ГО «Волинська Січ». Так. Ось людина, яка вже досить довгий час, більше 10 років. Так. Працює у напрямку патріотичного виховання молоді і, власне, ну, різні ініціативи організовуєш. Зокрема, зараз ми тут в тебе на гостині. Розкажи, власне, де ми зараз перебуваємо. Перебуваєте в нашому лісі. Ми вже офіційно 6-й рік тут на місці, проводимо національно-патріотичне виховання, працюємо з теробороною так само, ну, але переважно «Сокіл Джура» в нас гра. Так само з пластунами працюємо, тобто з усіма громадськими організаціями надаємо таку площадку. Ну, переважно зараз ми займаємося там лазертек, страйкбол, пейнтбол, арчертек, тобто всі оці нові такі винаходи, які людство придумало для того, щоб покращити умови тренувань. Ми, в принципі, це все використовуємо. Звісно, це активне дозвілля, молодь рухається, свіже повітря, але окрім цього, що ще дається для молоді? Наперш за все, це об'єднання молоді, тому що, щоб відірвати трошки від тих комп'ютерів, хоча воно так само зараз, кажуть, в ногу з часом треба рухатися, і це так само потрібно, але попавши в середовище, як кажуть, лісу, вони більш спілкуються тісніше, один одному допомагають, ми намагаємося їх різними іграми, різними заходами здружити. І в планах є так, щоб діти не тільки приїхали і поїхали, а щоб могли бути тут декілька днів. Тобто плануємо такі вишколи невеличкі вихідного дня і класами, і так по бажанню. Тобто об'єднуємо і проводимо такі різні психотренінги, щоб вони могли спілкування, можливо, лідерські різні такі заходи. Є дуже багато, ну, дуже широка програма, і ми націлені на те, щоб це все-таки розвивати. У мене де стріла, бачите, де око там, а тут я цілюсь. От. Аккуратно там машина. Я знаю, вона моя. Тому ваша задача натягнути і просто розпрямити пальці. Все. А я ще задумала, що і воно і полетіло. Враження дуже класні. А чого? Чого? Бо це дуже цікаво. Давай, руку чуть вище. Що цікаво? Цікаво. А давайте я стрельну. Вона хвилюється. Скажи, будь ласка, що сьогодні, от конкретно сьогодні тут відбувається і, власне, то, що це за молодь? Сьогодні ми приїхали на базу «Волинська Січ». Захід організував наш молодіжний центр «Місто ідей». Молодь, яка сьогодні з нами, це діти, старшокласники віком від 14 до 18 років, які виявили сильне бажання прийняти участь в цьому заході. Захід націлений на національно-патріотичне виховання молоді. Це один з напрямків нашої роботи. Цього формату захід, якби ви вперше проводите ось таку ініціативу, чи це вже серія заходів? Це серія заходів. Ми стараємося раз в якийсь період часу виїжджати сюди. Ми заклали кошти в програму безпосередньо молодіжного центру і як напрямок національно-патріотичного виховання вважаємо, що це хороший крок, хороша можливість безпосередньо виїхати на природу і на природі займатися практичними речами. Карантин нам перебив, тому в цьому році це вперше, але минулого року ми декілька разів сюди приїжджали, і якщо все буде добре, на наступний рік також будемо планувати такі виїзди. Згадувала про вашу діяльність, діяльність молодіжного центру «Місто ідей». Трішки розкажи про вас, чим займаєтеся і хто ваша команда взагалі? Молодіжний центр «Місто ідей» – це комунальна установа, яка функціонує при Приколівській міській раді вже нам 2 роки. Ми працюємо за різними напрямками з молоддю міста. Це безпосередньо, як сьогоднішній захід, національно-патріотичне виховання. Це неформальна освіта. Я вважаю, що це основний наш напрямок діяльності молодіжного центру.
Це організація безпосередньо дозвілля. Поки не було карантину, ми робили фестивалі літом, фестиваль фарб холі, фестиваль професій для різної вікової категорії, різні маленькі заходи для молоді, які це цікаво. А також ми є платформою для розвитку громадської діяльності молоді і волонтерства. Безпосередньо кожен охочий може прийти на нашій базі, створити власний проєкт. Ми можемо, ми менторимо цих молодих людей безпосередньо навіть сьогодні. Молоді, яка сьогодні тут з нами, зародилася ідея нового проєкту, і вони звернулись до нас, щоб ми їм допомогли. Звичайно, ми це зробимо з задоволенням. Якщо я, молодий колечанин, хочу десь себе зайняти чимось цікавим, активним, почув про молодіжний центр «Місто ідей», як вас знайти? Молодіжний центр «Місто ідей» можна знайти у соціальних мережах. Це найдоступніший спосіб для зв'язку з нами. В Фейсбуці ми так і підписані «Молодіжний центр «Місто ідей». В Інстаграмі ми підписані «Ideas City». Нас знає ковальська молодь безпосередньо, скоріше навіть за інстаграмною назвою. Прийти до нас можна, ми знаходимося в центрі міста безпосередньо, на парковій сцені. Приміщення невеличке, але досить комфортне для розвитку молоді, для тих заходів, в якому форматі ми їх проводимо. Це ідеально, тому запрошуємо. Те, що я побачив на власні очі, що молодь зацікавлена, їм тут подобається, весело, вони між собою спілкуються. Як для мене, то цей захід їм, власне, їм цікавий і добре, що ви це організували. Тому вам успіхів і запрошуйте ще дуже на ваші заходи. Будемо раді вас бачити на наших заходах і запрошуємо зробити ще спільно. Так, гарна ідея. Вже сутеніє, будемо повертатися до Луцька. Тому, друзі, дякую, що нас дивилися. Нагадую, що це медіапроект молодіжного центру «Юсфера» та незалежного медіа «Громадське Волинь». Платформа діалогу «Поговоримо про». ПС. Якщо ви ще знаєте, про що важливе і цікаво варто поговорити, то пишіть у коментарях під цим відео. А ми пішли гуляти. Па-па!